Радіо Свобода, у нас пряма трансляція. Коментар чи дасте? Розкажете, чому ви прийшли і що для вас означає цей напад? Вже давати чи? Так, пряма трансляція. Я прийшов, тому що прочитав про подію на Фейсбуці. Мої друзі, одні з організаторів, хто це робив. Я вирішив для себе подивитися формат. Я думав, що побачу так само, так як і побачив спільних знайомих, які були в тій події. Сам для себе переглянув сторінку 2 роки тому, побачив всі речі, які ми пропонували, тобто ми були на Михайлівському, після Михайлівського ми для себе навіть цілу інструкцію створили. Тому я дуже вдячний людям, які в цьому соборі служать, що вони в потрібний момент відгукнулися і 30 листопада, коли пустили нас сюди після побиття. І так само, коли вони почали бити в дзвони і о 3-й ночі я зрозумів, що людей десь 2-3 рази збільшилось, і ми точно вистоїмо. А під 6-ту ранку ми точно були в цьому впевнені вже. Ми тут бачимо, що насправді на сьогодні зібралося небагато людей, хоча акція все-таки нормально анонсована. Як гадаєте, от така маленька кількість людей, можливо, це люди якось зневірилися, чи це якась інша причина тому, що люди не приходять? Я не можу сказати, що акція достатньо сильно анонсувалася, тобто то, що навіть по Фейсбуку я дивився, надзвичайно велика кількість людей відреагувала. І для кого кожен переживає це по-своєму. Хтось готовий приходити, слухати, побачити своїх знайомих, згадати це. Для когось ці події не варто сюди привносити, він там в себе вдома їх згадав. Хтось пішов просто до церкви, наприклад, і згадав це в церкві. Ну, це кожного особиста річ, і я думаю, саме тому це така причина. Причому найбільше не до кінця було зрозуміло, який буде формат, в чому буде саме сьогодні проходить, тому, можливо, це теж стало однією з причин, чому не так було. Хоча люди ж приходять і відходять, тому що сам захід повторюється вже. І ми маємо нагоду, подивившись, піти і далі, наприклад, продовжити розмову вже в теплі. Ми теж не можемо йти. Дякую. Дякую вам. Вони стоять, і вони зацепляються, закривають цепь своїми силами. Така, і вони дійсно так смітались. Такі теж були від людей, які прийшли. Вважали стикатися.